Давай. Снегом палом шарами, палом воду леду, Дед Мороз, детка, а я лен. Что Дед Мороз робил? Я лен будет мить. Подарки. Устынься. Подарки, устынься, не сдай. А пісеньку розпіваєш? Так. Усі-усі. Усі-усі, не піти гози, а лозом повислайся ідут. Пісот і скимут, а я ігри, а я іграю. На кормусі, у проході. Дувася в надалу в вертольоті і безладно покину дом родинням, а всім подарки тот іскимут, а я іграю на гармошці у проході, на віду день рождення, только раз разу. Дивись, мама! Мама! Дивись, дивись. Я страшна, я не снимаю.